Охоронні фірми Одеси та області об'єднали свої зусилля заради підтримки правопорядку в регіоні. Так, охоронна агенція «Центр» з перших днів війни патрулює вулиці міста пліч-опліч з поліцейськими, представниками тероборони та військовослужбовцями. З моменту початку війни в Україні наша система роботи одразу вся помінялася. Перший же день. Буквально перші дні була вистроєна нова схема роботи вместе з національною поліцією і з теробороною, которая заключается в патрулировании города в ночное время, в комендантский час и обеспечение общественной безопасности. Мы и раньше это делали, но сейчас это делается совместно с экипажем. В экипаже мы принимаем полицейских, принимаем бойцов теробороны и обеспечиваем работу по городу вот именно время комендантського часу. Патрулювання вулиць міста охоронними агенціями значно полегшує роботу поліцейським. Від початку війни на рахунку агенції «Центр» 232 порушника комендантської години. Крім того, охоронці порядку перевірили понад 2 тисячі автомобілів та 3 тисячі підозрілих осіб. За плідну працю та виконання поставлених задач співробітники агенції були нагороджені подяками від головного управління Національної поліції Одеської області. Сегодня были поощрены бойцы охранного агентства «Центр», которые выполняли задачи 10 апреля, будут выполнять задачи на Пасху, 2 мая, 9, а также они круглосуточно несут службу по обеспечению публичного порядка, а также недопущение фактов мародерства на территории города Одесса и пригорода города Одессы. Это очень весомая помощь, потому что помимо сил и средств, задействованных в обеспечении, скажем так, полицейского порядка, также охранное агентство осуществляет большую помощь. Это большое количество автопатрулей, большое количество нарядов, которые также плечом с плечом с сотрудниками полиции, ЗСУ, теробороны несут службу по обеспечению покоя жителей города Одессы. Крім охоронної діяльності, співробітники агенції долучаються до волонтерства. Допомагають як гуманітарною підтримкою для дитячих установ, так і розвантажують допомогу з країн Європейського Союзу. Агентство «Безпечний центр», ми не тільки там допомагаємо волонтерським організаціям, ми непосередньо участвуємо в цій волонтерській діяльності. Ребята наші участвують і в розгрузці снаряжение, которое приходит. Вот уже сейчас приехали две большие фуры, 20-тонники с Румынии и с Франции. Зачем работа идет на территориях по обеспечению помощи на блокпостах нашей теробороне? Плюс мы не забываем про тех наших жителей, которые находятся фактически сейчас. Очень много людей пожилого возраста, которые остались. То просто нужно помогать. Понад 100 співробітників агенції безпеки «Центр» працюють щодня, щоб захистити одеситів від диверсантів, мародерів, порушників правопорядку та інших небезпечних осіб. У кожному районі міста та передмістя працюють групи швидкого реагування, які протягом декількох хвилин приїжджають на виклик і часом, ризикуючи своїм життям, надають допомогу тим, хто потрапив у небезпеку. Наша задача – просто не допустити правонарушення громадян в комендантський час. Ми 24 години на 7, круглими сутками, по сменам. Не тільки з поліцейськими, буває і без поліцейських. Якщо ми бачимо десь якесь правонарушення, ми стараємося його предотвратити. За роботу видали грамоти. Ну, це малая доля награды. Для нас награда – це спокійствие для мирних жителей, тим більше в ночне час. Нам пощастило на декілька хвилин стати частиною групи швидкого реагування. На жаль, чи навпаки на щастя, правопорушень та викликів про допомогу ми не зафіксували. Співробітники охоронної агенції стверджують, що за останній місяць є позитивна динаміка у зменшенні кількості пограбувань та проникнень у приватну власність. Все це результат спільної роботи державних та приватних силових відомств. Вже починається потихоньку літній сезон, і всякі інородні сюди, как они возвращались, и криминальные лица такие возвращаются. Но согласитесь, это намного тяжелее сделать уже в ночное время, когда практически на каждом квартале стоят патрули, проверяют людей, как есть и автомобильные группы, как мы вот мобильные, есть и пешие группы, в основном это тероборона, либо добровольцы, которые, ну, людям просто вот таким вот, которые хотят где-то что-то наживиться, на чужом, у них просто нет возможности это сделать.
Співробітники охоронної агенції продовжують цілодобово забезпечувати правопорядок в регіоні. Вони впевнені, що спільні дії з представниками тероборони, ЗСУ та поліції обов'язково забезпечать спокій одеситів під час дії воєнного стану. Василь Базавлук, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».